Привіт! Мене звати Олеся, а ви на каналі Олеся Dolls. І сьогодні я вже офіційно на нашому каналі відкриваю сезон Back to School відео! Не знаю, як ви, але я дуже обожнюю цей сезон на YouTube, оскільки я обожнюю робити щось своїми руками і речі до школи, це не виключно. Оскільки вже прийшла половина серпня, я буду регулярно викладати відео, і це будуть тільки відео Back to School. Ну і може будуть де-не-де якісь інші відео, щоб трішечки зробити канал, відео на каналі трішечки різними, а не на одну ту саму тему. Ну що ж, а тепер не буду довго затягувати. І так, сьогодні я вам покажу три ідеї, як оформити зошит. І для першої нам потрібно взяти цей самий зошит і обклеїти його листочком А4. Бажано в два шари. Далі беремо лінійку і простий олівець і малюємо в долині ось такі лінії. Спочатку малюємо лінію, як показано на екрані. А іншу ось тут. Але іншу, ця інша лінія, вона не повинна пересікати лінію, яку ми намалювали першу. Тобто у нас повинно получитися дві частини. Одна більша, інша менша. Більшу частину ми замальовуємо розовим маркером, а меншу – жовтим. Ось як у нас повинна получитися більша частина розовим, менша – жовтим. Далі перевертаємо зошит догори дриком і малюємо котика. І його шаблон можна знайти в інтернеті, або можете, як я, малювати з пам'яті, з фантазії. Спочатку малюємо простим олівцем. І що у нас не виходить, витираємо стирачкою. І ось так у мене получилося. Тепер цього котика нам потрібно обвести чорною геловою ручкою. Також потрібно обвести лінії біля тих деталей, які ми замальовували маркером. Ті лінії, які ми малювали простим олівцем, нам їх потрібно обвести чорною геловою ручкою. Ось як у мене вийшло. Тепер нам потрібно стерти увесь простий олівець, щоб він не виглядав з-під лінії чорної гелевої ручки. Далі знімаємо з звичайного зошита мірки на тому прямокутнику, де потрібно підписувати цей зошит. І такий прямокутник з такими самими сторонами ми малюємо на нашому зошиті. Тепер ми малюємо лініями, промежутки між ними повинні бути в 1 см. Ось що у мене вийшло. Тут замітно, як я на котику стирала простий олівець і трішки пошкодила папір. Внизу деталі мені дуже подобаються. А от ця рамочка для підписування, вона мені не подобається, особливо лінії, вони тут занадто криві. А все інше мені дуже подобається. Для наступної ідеї знову ж беремо зошит і обклеїмо його листочком білого паперу А4, не обов'язково в два шари. Далі нам потрібно намітити лінії на цьому зошиті. Ширина лінії 2 см, а проміжутки між лініями 1 см. І також нам всередині по центрі зошита потрібно зробити таку саму рамочку для підписування зошита. Тепер ці лінії нам потрібно замалювати маркером. Я беру жовтий. Тепер ці лінії загалом і рамочку нам потрібно обвести чорною геловою ручкою.
Ось як у мене вийшло, і ось тут вверху у мене є така чорна плямка, можна сказати, оскільки я пробувала малювати чорним маркером, але він у мене, на жаль, перестав малювати, але зошит мені так подобається більше. Для наступної ідеї знову ж таки обклеюємо зошит білим листочком А4. І знову ж таки в два шари не обов'язково. Далі беремо простий журнал, можна взяти якийсь журнал з модою. Я взяла дитячий My Little Pony. Шукаємо підходячу сторінку, яка вам найбільше подобається. Тепер я вже оприділилася зі сторінкою, я вибрала першу сторінку, і за шаблоном нам потрібно намалювати там трикутники. Розставляємо їх на зошиті в такому, приблизно такому самому порядку, як я, і приклеїмо їх за допомогою клею. Ось так у нас вийшло. Знизу і по боках те, що не вміщається, ці трикутники можна обрізати. І все буде супер! Показала декілька ідей на тему Back to School. І не сумуйте, будь ласка, на те, що закінчується вже літо, оскільки починається одна із найщасливіших пір року – осінь і школа. Ну що ж, не буду з вами була весело, прийшов час прощатися. Не забудьте підписатися на канал, ставте пальчик вверх, а також написати коментарі, які відео мені знімати і чи любите ви школу. Ну, а з вами була весело.